Привіт! Мене звати Бубенко Мирослава, і ідея мого стартапу – це онлайн-майстер-клас з виготовлення горщиків для мікрозелені. Кожним роком усе більше і більше багатоповерхівок будується у нашій країні. Люди, які живуть у квартирах, зазвичай не мають город. Тому я пропоную долучатися до вирощення мікрозелені та створювати власний город на підвіконні. Мікрозелень – це молоді паростки овочевих і зелених культур віком не більше 10-14 днів, що використовуються в їжу. Модель мого стартапу – без посередників, з елементами кастомізації та надання послуги франшизи. Комерційні взаємовідносини за формою B2C. Ціна продажу стартапу договірна. Запропоновані горщики для вирощення мікрозелені створені з екологічного матеріалу, міцні, не руйнуються від води, сонця та інших чинників, які необхідні для вирощення мікрозелені. Можуть стати доповненням до будь-якого інтер'єру. Ще їх можна розмальовувати та обирати власний дизайн. Існує купа сайтів, на яких можна придбати онлайн-майстер-класи з ліпки. Але купуючи майстер-клас, який пропоную я, клієнт отримує не тільки онлайн-майстер-клас з ліпки та створить власний оригінальний виріб, а ще й зможе вирощувати мікрозелень та отримує усе необхідне для вирощування. Є й інші магазини та сайти, які пропонують горщики для вирощування мікрозелень з екологічних матеріалів. Але особливість горщиків, які пропоную я, полягає в тому, що клієнт сам обирає, як буде виглядати горщик, як він буде розмальований та яких він буде розмірів. Мій стартап буде цікавий людям, які живуть у квартирах та не мають город, людям, які за здорове харчування, та людям, яким подобається вирощувати рослини. А мікрозелень дуже просто та цікаво вирощувати. Всього за 700 гривень клієнт отримує відеоролик онлайн-майстер-класу та комплекс необхідних матеріалів. До комплексу матеріалів входять керамічне масло для ліпки, фарба, щоб розмалювати горщик, насіння мікрозелені на вибір, отже клієнт сам обере, яка мікрозелень буде вирощуватися. Ляний килимок 2 штуки, це можна буде 4 рази посадити мікрозелень у цей горщик, інструкція по вирощуванню та авторський профілактичний спрей проти плісняви. Рослини дають нам кисень для легень і для душі. Сподіваюсь, що таких чудових горщиків з мікрозелені стане більше на підвіконнях квартир. Дякую за увагу!